цвітуть сади. О, як же все квітує, яка краса в словах не передать. Між квіточками джміль товстий мандрує, і аромати, чиста благодать. Повсюди співи, просто дивовижні, і у кожної пташини є свої пісні чудові, чарівні і ніжні. Вже заспівали щиро солов'ї, кує зозуля нам на добру долю, і вивільга виспівує пісні, клекоче ген лелека на тополі, щебече ластівка свої пісні. Весна чарівна, надзвичайно ніжна, заходить щиро людям у серця. Краса навколо просто дивовижна, водичка б'є з дзвінкого джерельця. Біжить струмочок весело і жваво, а в небі голубінь і тиша осяйна. Красиво всюди, це ще й цікаво, по Україні йде краса весна.